страдаем. Погибли там люди, головы подорваны были у женщин. Ну, такую войну робить, стреляет, уничтожает. Все побросали дома свои. Бажаю только, чтобы это скорее закончилось и все. Друзі, привіт! Я нещодавно з цієї локації записував відео, повідомляючи про те, що тут, у Виноградівському геріатричному пансіонаті, Закарпатському обласному, будуть поселяти переселенці і показував, які умови їх чекають. Але одне діло, знаєте, розповідати про те, що тут будуть люди. А от коли прийшли люди, тут 55 переселенців вже поселені, і почали розповідати справжні історії з їхнього життя, те, що вони самі бачили, як вони сюди їхали, пропоную просто послухати їх. Я з 25-го року, та мені 96 років. Прошла дві війни, але та у нас, я в Білгородській області, там жили, то Росія вважається. Фамілія в мене Луценко, українська. Вот. І у нас німці там були всього 9 місяців. Там от, у першу ту війну, отечественна війна. Ми з учениками виходили на поле, якраз в то время, як почалася війна весною, садили там картошку з дітьми. Налітає самоліт, він бачить, що діти не бомби, він не стріляв. А ви боялися? Ну, так, звісно, боялися. Всі бігають, падають, а він пролетів і все, і не тронув. Що ви думаєте про цю війну? Та що я думаю? Я його проклинаю. Того паразита, Путіна того. Проклинаю, я говорю, що Бог є на світі. Та чому він нічого не зробить з ним, що він таку війну робить, стріляє, уничтожає. Всі побросали дома свої. А ми коли їхали сюди, такі домики, такі люди хорошо так живуть, благоустроєно везде, ужин. Це ж ми їхали з Києва, їхали сюди. І в один ну прекрасно, час, прекрасно люди живуть. Отут приїжджали гори, міжгір'я. Ну отлічно, все отлічно. Тільки б жить людям, тільки б жить. Нащо йому війна ця? І вже це почалося з тих пор, як він тут зайняв Крим. От, і тут на Донбасі з тих пор почалося. І покою вже не було. Абсолютно не було покою. Я пам'ятаю, як я училася, пішла з школи після 10 класу, приїхала в Харків, а в Харкові стоять дома височезні, без окон, все, ну, страшно, все розрушено. І це все встановили, все прекрасно було, тільки б жити, ні. Знову розвалюють. Да. Не знаю, що буде, не знаю, що буде. Інвалід старої групи, ноги не ходять. Вон мої костилі. І забрала мене дочка к себе в Бузовую. Щоб ти, синок, побачив, що там творили, це ужас. Три дома завалили. Погибли там люди, голови поторваны були у женщин. И убрали у кульки просто, и там закапывали ужас. На могилке без попа, без всего. Это зверство, это все. Ракетные выстрелы были, да? Да, попали, да не только, но мы ховались, мне дети на тачку. Положили в мешок сена, и мне так вот на тачке, на такой, знаете, сельская, везли меня в школу, что уже... Дом остался наш живой, а у школы нас и ночевали мы там две ночи, и ховались мы в бомбоубежище, что уже нельзя было всю ночь, бутовали и день. Привезли меня на той тачке, вот так скинули потихоньку, зятище со мной был, дочка, вот, ночевали там. Еду давали, правда, слава Богу, люди несли, что могли. А сюда я добиралась, опять же, ребята под мышки и вели. А у меня ноги не идут, подкашиваются, я коленями так вот ползу, они несут. А я говорю, что оставьте меня здесь, я хочу здесь, знаете, на своей земле умереть.
Не надо, надо дождаться мира. Ну то, слава Богу, были машины, для нас схватили и перевезли вот сюда прямо. Прямо мне сюда перевезли, угу. В это селение. Вот, одежды нема, ничего. Тут уже у меня, слава Богу, хороший очень персонал. Мне приходит старшая, меня она целует почему-то, я ее целую. Я рада, что так люди так относятся к нам хорошо. Вот, и попали мы сюда. Какими-то путями, я не знаю, в поезд, как меня тянули в тот поезд. Ноги эти отказывают. Ну и вот так попали сюда. И слава Богу, что хоть персонал хороший, да, еда хорошая. И дружба. Просто дружба, сынок. Но никогда бы мы не подумали, что мне 82 года, чтобы я так скиталась. Кому мы что плохое сделали? Вот скажите. Вот кому? Чоловік першої групи, да, так разом із чоловіком. Хвороба Паркінсона, да, то ми дуже тяжко, ну, сіли 26 числа. До цього були три дні в підвалі. У нас 25-поверховий будинок, і ми оце були в технічному підвалі. Ну, там всі зібралися. Три дні, та це там ми не бачили ні день, ні ніч, що є, яка там, так? Ну, то тільки вийшли на ранок. Якраз виходимо, Бориспіль. Полетіли ракети, тікаємо назад. В день військова частина у нас там, озеро Сонячне, слідуючи вулиця Ревуцьку, там військова частина. В день вийшли, тихо, спокійно, почалося. Я говорю, я не знала, що там військова частина, то нам розказали потім. Mm-hmm. Потім, через пару днів, теж не знаю, куди там та ракета летіла, її збили. І на вулиці Кошиця жилий дім. У нас теж загорівся, там теж були, ну то перший був, перший будинок, який постраждав. Взагалі була думка, що таке можливо в цей час, та в Києві, ну, мирні об'єкти, якісь, ну, мирні будинки? Здогадували, що не просто та Росія збирає, але не думали, звичайно, що тим більше, що мирні об'єкти будуть бомбити. І таке буде. І як ви з чоловіком, з інвалідністю добиралися себе? Дуже важко, дуже важко. Не одне таксі не могло приїхати, ми купили білети, а виїхати не могли. То добре, що там один наш знайомий згодився, бо вже там, ну, дуже небезопасно їхати через ці мости. Ми на лівому березі, вокзал на правому. То нас якось довезли, оце допомогли. Поїзд теж там на 2 години спізнювався. В цей день була вже паніка, в нас були білети, ми навіть не знали, що, ну, вже можна було, ну, всі евакуювалися. Там таке творилось на тому вокзалі. Там було, напевно, дуже багато людей. Ми до того, ми кричали, клас. І що ми тільки не робили, ми не могли ніяк сісти. Чоловік стояти на ногах не може, з тими палками. Візок колісний взяли, куди ми не можемо залізти з ним, залишили його там. Ще було дуже важко. Ви приїхали, ну, не відразу в Виноградове, я думаю. Ні, так? Ми відразу приїхали в Виноградове. Да, ми там знали, бачимо, що їдете? Просто колись я була в Трускавці, угу. І ми брали сюди екскурсію Берегово. Ага. Я так собі подумала, що подальше. Як вам тут умови? Чи є достатньо? Дуже нам подобається. Персонал дуже уважний. У мене був бронхіт, я приїхала з бронхітом, мене вилічили тут, вилікували дуже. Гарний доктор-терапевт, кормлять, дуже всі уважні, кормлять дуже гарно, ну, просто нема слов. То добре, що хоч Захід трошки допомагає, будемо надіятися, ми тільки надіємося на краще. Ми збиралися з чоловіком, чоловік не хотів їхати, що я уявляла, що це буде дуже важко. Ну, коли я собі подумала, що ми на 17-му поверсі залишимося без світла і води, і людина практично лежача в мене, що я не зможу її в бомбосховище спустити. Да, 17-го. То вже ми, да, дуже з тяжким серцем і так от кинули. Власну, ну, в чому ми були? Квартиру, так? Квартиру, тобто, квартиру, всі ми нічого. Матеріальні цінності, які називалися. Все там залишилося, я ж говорю, це ми в чому були, ми так приїхали, нічогісінько не брали. Це. Тебе коли день народження? 19 лютого, вона не знає. А, недавно було. Так, 3 роки тільки виповнилось. Да, Сонечка?
А ви звідки приїхали? З Донецької області. З Донецької області. Угу. Ми з міста Лимани, але це біля Слов'янська. Це біля Слов'янська. Три дні ми їхали машиною, мене чоловік сюди з дитиною привіз і поїхав назад, бо він... Чоловік поїхав. Чоловік поїхав назад, бо він працює, він не може залишити роботу. А ми з дитиною вже в безпеці, що були. Ну, то... бо дитина три ночі в підвалі ночувала. Три ночі в підвалі була, Боже. Сирени били. Да, так, по 3-4 сирени за ніч, і після того ми вирішили, що треба вже їхати, бо часу вже нема тягнути далі. Що думаєте про цю війну? Що думаю? Нічого хорошого не думаю. Бажаю тільки, щоб це скоріше закінчилось і все. Подробиці вдаватись не хочу, бо це дуже складно, і в політиці я не розумію нічого і не хочу туди лізти, але я хочу, щоб просто всі живі і здорові були, щоб діти цього не бачили. І все моє бажання. Бо це страшно насамперед. Саме страшне – це діти. Як вас зустріли Закарпаття? Дуже добре, дякую. Ви раніше були ні, тут? Ні. Це вперше, так? Так, це вперше, так. Ну, краще як турист, потім другий раз приїжджати вже так, в мирний час. Так, було б найкраще, але що маємо, то маємо. Добре, що так. Переважно, саме більше, в нас із Київської області, з Броварів, саме більше. А потім Харківська область, Донецька. Ну, із всіх регіонів у нас є наша Україна. Люди розповідають, що вони бачили. Да. Вони ж бачили війну фактично. Так, да. Люди розповідають. Люди дуже сильно розчаровані. Вони по дві неділі були у підвалах. В тому, в чому сиділи у підвалах, вони знаходили собі там волонтерів, які їх сюди привозили, або ще хтось, не знаю, хто знайомі, близькі, родичі, вони сюди приходили у тій же самій одежі, як і дві неділі просиділи у підвалах. З чим були в укриттях, були, так? Да, з там приїхали. На жаль, люди були сильно розчаровані, вони і на даний час розчаровані, горем вдарені. Ну, така ситуація. А що тут надається їм? У нас всі умови надаються, які їм потребуються. Харчування у нас повністю безкоштовне. Так. Є у нас і волонтерські, дали нам і гуманітарну допомогу трохи. Але в основному ми все, що ще маємо, надаємо їм за рахунок нашого фінансування. То ті придбані продукти харчування, медикаменти, хімія, вся миючі засоби, які ми придбали за свої власні кошти. А зможете так постійно? Ні, це нам, ну, надіємося, що нам додадуть кошти, і ми закупимо ще. Ні, ми не в змозі, ми ще можемо трохи протримати на наших харчуваннях, але довго не в змозі. Ну, адже не йде мова про те, що тут можуть люди бути максимум тиждень чи максимум два. Да, тобто. Да, ми не знаємо, скільки будуть. Таке. І вони не знають. І вони не знають, ніхто не знає.